Сьогодні увечері у Криму офіційно стартує ювілейний 10-й форум Ялтинської європейської стратегії. Головна тема якого – Україна та світ в епоху змін – фактори успіху. А безпосередню роботу впливовий міжнародний захід розпочне завтра зранку виступами президентів України Віктора Януковича та Литви Далі Грібаускайте. Вони представлять своє бачення взаємодії держав у межах широкої Європи. Загалом про всі найактуальніші теми, що хвилюють Україну та світ, традиційно дискутуватимуть провідні політики, бізнесмени, науковці та громадські діячі планети. Завтра на 10-й Ялтинській щорічній зустрічі, започаткованій меценатом і філантропом Віктором Пінчуком, виступатимуть і 42-й президент США Вільям Клінтон і колишній прем'єр Великобританії Тоні Блер. Серед учасників будуть єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле, прем'єр-міністр Італії Маріо Монті, екс-голова МВФ Домінік Строскан і відомий економіст Нуріель Рубіні та колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер.